Вітаю! Новини в ефірі телеканалу «ІнТБ». Мене звати Ірина Веселовська. І за мить розповім вам, чим же в Тернополі цього дня. Сьогодні у випуску. Кореспонденти «ІнТБ» дізнавалися, чи безпечний лід на Тернопільському ставі. У місті через кір продовжили карантинні заходи до кінця місяця. 31-ша маршрутка курсуватиме лише зранку. У місті господарює зима, кілька морозяних днів і тернопільський став вкрився кригою. Не забарилися її випробувати на міцність, охочі порибалити. Та чи безпечно це, відповідь знають наші кореспонденти. Щороку тернопільський став стає чи не найпопулярнішим місцем для зимової риболовлі. Як тільки вдаряють перші морози, місцеві любителі рибацтва розпочинають сезон. Цьогорічна зима не стала винятком, лід замерз, а на озері вже бурять лунки, чимало рибалок. Хоч кажуть небезпечно, бажання порибалити таки переважає. Це дуже опасно. Хто не ризикує, то не п'є шампанське. Утім, є й ті, що ризикувати поки не готові. Кажуть, лід ще недостатньо міцний. Ще ні. Там замерзло. На лід не йдемо. Ми вийшли подивитися. Чи вже можна виходити на лід? Ми питали й у випадкових перехожих. Ще не застиг нормально. Я думаю, що безпечно, тому що я бачила, як там ходили люди, які усе перевіряли. Вочевидь, вони затвердили, що лід безпечний для того, щоб його можна було порізати і відповідно виловлювати рибу. Думаю, ні, бо весь там ще не замерзло до кінця, так? В управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій області у свою чергу застерігають. Крига ще тонка – 1,5 сантиметри завтовшки. Тобто він є досить вкрай небезпечний і категорично не рекомендується виходити на лід. Для того, щоб виходити безпечно на лід, товщина льоду не має бути не менше 7 сантиметрів. От влаштовувати піші переправи дозволяється при товщині льоду близько 12 сантиметрів, а катки – при близько 30 сантиметрів. Проте в рибалок свої методи перевірки міцності льоду. От з краю вже підмерзла добре. А дивлюсь, є рибаки, то йду туди, а нема, то не йду. Коли буде безпечно, на вашу думку? Неділя, щоб земля застигла. То ще земля тепла. Сергій Данілін також нагадує не гребувати елементарними правилами техніки безпеки. Категорично забороняється пробивати багато лунок в одному місці одночасно. Також не рекомендується збиратися на невеликому шматку криги великій групі людей. Крім цього, рибалкам необхідно мати при собі елементарні засоби порятунку, хоча б мотузка, яка довжина якої буде більше 15 метрів. Із зниженням температури не лише на Тернопільському озері з'являється крига, а й зростає небезпека переохолоджень і обморожень. Вчора у Тернополі на смерть замерз чоловік. Як захиститися і що робити, щоб не стати жертвою морозів? Далі. Вчора зранку у парку Нацвідродження знайшли тіло чоловіка. Медики швидкої, які прибули на місце, констатували смерть. 49-річний тернополянин замерз ще вночі. Вчора був вже той нещасний випадок такий, хоча до цього ще один був випадок з траншейною стопою, то ще було при плюсовій температурі в листопаді місяці. Слід розрізняти як загальне таке явище, як загальне переохолодження та відмороження. Загальне переохолодження – це коли йде зниження температури тіла в загальному, а відмороження – це окремих ділянок. Найчастіше біля 90% випадків це вражаються фаланги пальців рук, ніг, ніс, щоки і вуха. І тільки 10% залишається на загальне переохолодження. Ярослав Головатий зауважує, щоб обморозити руки, ноги чи обличчя, сильного морозу не потрібно. Достатньо високої вологості і сильного вітру. Як я згадував, у листопаді місяці температура була плюсова, але була підвищена вологість і був випадок так званої траншейної стопи. Це є так само, як відмороження, тільки це є поверхневі ураження, це не є глибокі ураження. От. І також до факторів, які сприяють це, слід оберігатися. Це люди похилого віку, діти і, звичайно, хто має супутню патологію. Це є захворювання серцево-судинної системи, також цукровий діабет та інші. Лікар пояснює, щоб уникнути переохолодження або обмороження, потрібно менше перебувати на вулиці при мінусовій температурі, брати тепле взуття та головне, щоб воно було не тісним. І бажано натуральний одяг. Обличчя намастити кремом, але обов'язково на жирній основі. Не вживати алкоголь. Першими ознаками переохолодження у людини є озноб, тремтіння, синюшність шкіряних покривів, біль у пальцях рук і ніг. Аби допомогти потерпілого, потрібно вдягнути у теплу шерстяну одежу і дати теплі напої. Якщо температура тіла знизилась на менш як 36 градусів, це вже буде загальне переохолодження. Людину потрібно помістити у теплу ванну, температуру води поступово піднімати від 20 до 40 градусів. Наприклад, важчі випадки. В такому випадку потрібно зняти всю одежу і зняти взуття.
таких пацієнтів потрібно дати знеболюючу терапію, значить треба їх розтерти. Розтирати не снігом, розтирати теплою водою, розтиряти олієм. І краще від центру до периферії, щоб покращити то кровопостачання. Якщо є міхурі, а особливо міхурі кровянистими виділеннями, тоді не потрібно розтирати взагалі. Потрібно накласти стерильні пов'язки і звернутися у лікувальний заклад. Ураження можуть бути поверхневими і глибокими. Перші минають безслідно, а от глибокі – це ураження по всій товщі шкіри. В такому випадку потрібна госпіталізація, адже може знадобитися операція з пересадки шкіри. А що найскладніше – ампутація. Де ж зігрітися тим, хто не має своєї домівки? У Тернополі вже більше 20 років своєрідним пунктом обігріву для безхатченків є Карітас. Я ще утепляю, тому що холодно на вулиці, сильно холодно. Замерз, прошу всіх 100 грам, ніхто не хоче дати. От такі то всі історії. Сам бездомний, я зараз ходжу по підвалах сплю. Тут потребуючі можуть не лише зігрітися, а й пообідати. За літній період в нас приходить до нас приблизно 80 чоловік ось на благодійну їдальню. Але в зимовий період до нас приходить приблизно від 80 до 120 навіть чоловік. Вони зранку можуть прийти собі, погрітися. В 12-й годині розпочинається обід. Наша їдальня вже дуже давно відкрита. Ми вже більше як 24 роки працюємо. Забезпечуємо гарячими комплексними обідами для наших потребуючих, одиноких, зараз так більш таких вуличних, безхатьків. Тут ми готуємо кашу, у нас довариться каша, тут буде борщ варитися в тій каструльці, бо то ще до 12-ї трошки є часу, то ми доварюємо. Вже на салат ми готуємо салати. Окрім першого, другого і салатів, є і десерт – булочки з йогуртом або молоком. Прийти зігрітися, попити гарячого чаю можна і у лікарню швидкої допомоги. У нас в Тернополі кожен рік організовується пункт обігріву, що дуже суттєво, тому що якщо подумати дійсно з державницької точки зору, то краще щось застерегти, ніж потім їх лікувати. От так що думаю, що в цьому році вже в нас вже було оголошено, в тому числі і перша лікарня теж так само ходить, де можна зайти, можна зігрітися. За даними рятувальників, на Тернопільщині діє близько 200 пунктів обігріву на базах об'єктів соцспрямування. Мобільні пункти ж обігріву розгорнуть при більшому зниженні температури, і якщо стаціонарні будуть переповненими. КІР – інфекційне захворювання, яке минулого року в нашій області і не тільки стало причиною карантинів. Наразі, кажуть спеціалісти, в Тернополі кількість випадків почала зменшуватись. За перший тиждень січня у Тернополі випадків захворювання кором серед дитячого населення не реєстрували. 8 і 9 січня в нас було зареєстровано 6 випадків кору. Значить, це троє дітей неорганізованих, з них двоє дітей до року. Це діти, які не отримали щеплення, тому що їм по віку ще не повинно бути. Одна дитина 2002 року, яка відвідує школу, і двоє дітей, які відвідують дитячі дошкільні заклади. Як в місті, так і в області продовжують робити щеплення. У Тернополі, до прикладу, наразі є ще близько 1000 доз вакцини. Вакцина бельгійська, з побічних якихось реакцій чи побічних дій на вакцину протягом 2017 і протягом зараз 2018 року ми не спостерігали. Треба сказати, що з 2 жовтня по даний час це 3500 доз було зроблено цієї вакцини, а в цілому за 2017 рік було зроблено 7500. Вакцина КПК, запевняють спеціалісти, наявна і на території області. Станом на вчорашній день це в нас в області майже 4600 доз вакцини. Відповідно, щеплення продовжується, але ця вакцина вона розрахована на проведення щеплень лише дитячого населення. Відповідно, бажаючі дорослі, вони можуть щепитися, скажімо, в кабінетах профілактичних щеплень, але за власні кошти. Для того, щоб зменшити ризик перенесення інфекції в місцях, де реєстрували кір, продовжують проводити необхідні карантинні заходи. Після 9 числа, по сьогоднішній день, по станом на 16 число, інших випадків кору не реєструвалося. Ситуація в місті Тернополі є контрольованою. Наразі в обласному центрі карантинні заходи продовжили до кінця місяця. За минулий рік на території всієї України реєстрували африканську чуму свиней. Не стала винятком і Тернопільщина. Наші кореспонденти дізнавались, якою є ситуація із цим захворюванням вже у 2018-му.
За минулий рік на Тернопільщині зареєстрували 5 випадків захворювання свиней африканською чумою. В Збаразькому, в Бучицькому по одному, 2 в Зборівському районі і 1 в Збаразькому районі. Вже оздоровило, залишається на даний час один неблагополучний пункт – це урочище під горою на території Ванчанської сільської ради Збаразького району. Вчора буквально відбулося засідання Державної надзвичайної протипестичної комісії при Зборівській райдержадміністрації. Я також брав участь там, виступив. І рішенням комісії знято карантин із 2 неблагополучних пунктів – це і урочище Мильно, і урочище Гарбузів. Карантин в неблагополучних районах тривав мінімум 40 днів. Володимир Марків розповідає, якщо ситуацію в господарствах ще можливо контролювати, то і з дикими тваринами складніше. Ну, якщо говорити за дику фауну, ну тут, якщо назвати речі своїми іменами, це каже так, повне свавілля. Для кабанів, відомо, правил ніяких нема. Перешкод нема, границь нема. Польща, можливо, вже вони і побудували між Білоруссю паркан, щоб обмежити міграцію з Білорусі, яка є дуже неблагополучна, диких кабанів. І вже подейкують, що така сама мова ведеться за межу з Україною, тому що кабани мігрують і переносять. Польща так само неблагополучна. Ще одна проблема – стихійна торгівля. Спеціалісти наголошують, не варто купувати продукцію з рук. Збаражі було саме за підгодівлю свиней відходами невідомого походження, от продуктами, скажімо, там якимись, що там було сало чи шинки, от де містився вірус. Тому що, якщо нагадаю, вже неодноразово казав, якщо не прийшла продукція терміночної обробки, то він може зберігатися до і тривалий час в саді, наприклад, до року. Так от, що твориться у нас, особливо перед святами, так само, напевно, очевидцями, от на вулиці Шептицького, стихійні ринки, прямо з підлоги, от з землі, скажімо так, от що там завгодно, і свинина, і готова продукція, що за продукція, де зроблена, як виготовлена, і так далі, які наслідки не передбачені. Вакцини, до речі, від АЧС немає взагалі. Ця хвороба свиней наразі не піддається ні профілактиці, ні лікуванню. Однак людям вона не загрожує. 31-ша маршрутка, яка сполучала вулицю Карпенка та Велику Березовицю, повертається на дорогу. Щоправда, лише у вранішні години пік. Деталі у сюжеті. Відновити роботу 31-го маршруту, який з'єднує вулицю Карпенка у Тернополі та зупинку містечку шляховиків у Великій Березовиці. Петиція із таким проханням з'явилася на початку грудня. У ній автор Марія Поперечна зазначає. Особливо актуальним дане питання є для районів тубдиспансеру, цукрового заводу, газопроводу, кемпінгу і Березовиці. Давайте всі разом докладемо зусиль, щоб знову відновити роботу 31-го маршруту. Тому що виїхати о 8-й ранку з наших районів і так дуже складно через сильну загруженість маршруток, та ще й цей такий необхідний для нас сполучник з центром і дружбою зняли з курсування. Чому автобуси під номером 31 перестали курсувати? В міському управлінні транспорту пояснюють. В літній період цей цілий маршрут 31 не курсував по тій причині, що цей маршрут обслуговує комунальне підприємство «Міськавтотранс». Що характерно, що звідти забрали орендодавці свої автобуси і забрали десь в межах більше 20 автобусів, тому була велетенська, і зараз в тому числі є велетенська нехватка тих автобусів в комунальному підприємстві, і не тільки в комунальному, але й в інших перевізників. І зрозуміло, що не тільки цей 31-й маршрут з'їхав, але і інші маршрути. Петиція набрала достатню кількість голосів. В міській раді її розглянули і 15 січня дали відповідь. За 31-м маршрутом автобуси їздитимуть, втім, лише зранку. В кінцевому результаті ми з інших маршрутів, десь щемлячи наших пасажирів, міських, тернопільських, дали, щоб з Березовиці все ж таки возити оцих людей, які їдуть сюди в Тернопіль на роботу, і також дітей, які їдуть в Тернопіль в школу. На цьому маршруті курсує 2 31-х, і курсують вони виключно в піковий час, тобто зранку, коли потрібно їхати на роботу людям і дітям в школу. Я думаю, що вони не курсують вже десь після 9-ї. Після 9-ї вони вже переїжджають на ті маршрути, на яких вони повинні працювати, міських. До слова, в кінці 2017-го у місті затвердили програму розвитку пасажирського транспорту на наступні кілька років, в якій передбачені кошти на придбання автобусів для обслуговування міських маршрутів. І там, де найбільше їх потрібно, звичайно, що будуть після цього, як придбаємо, будемо ставити на маршрут і забезпечувати громадські пасажирські перевезення. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.